Давайте визначимо, чому монгольські і, зокрема, золотоординські воїни мали такий успіх на полях битв. Усе лише тому, що монгольське суспільство було, скажімо так, мілітаризоване, тобто мало військову структуру. Не було жодних світських посад. 10 боєздатних чоловіків об'єднувалися у десятки, ці десятки поєднувалися у сотні, сотні у тисячі, тисячі у тьму, що значить 10 тисяч, і декілька десятитисячних загонів складали саме орду. І тому швидко зібрати похід не було великою проблемою. Прослідковувалася чітка ієрархія, а з чіткою ієрархією була досить розвинена дисципліна. Саме тому монгольські війська являли собою дисциплінований швидкий кулак, який змітав середньоазійські держави, а потім і східноєвропейські, неначе пустельний ураган. Перше знайомство Русі з Золотою Ордою і монголами відбулося 1223 року на річці Калці. За запрошенням половецького хана Котяна, руські війська виступили разом із половцями у степи на зустріч монгольському війську. Половці аргументували своє запрошення тим, що їх власних сил не вистачить для того, щоб зупинити агресивних кочівників. А якщо половці програють битву, що мало б статися з вірогідністю 90%, шлях монголам на Русь буде відкрито. А як відомо, ворога краще зустрічати на чужій території. Тому боротьба із наступаючими ординцями русичам була так само вигідна, як і половцям. На заклик Котяна відгукнулися київський князь Мстислав Старий, галицький князь Мстислав Удатний, чернігівський князь Мстислав Святославович, така собі дружина Мстиславів вийшла, а також волинський князь Данило Романович і ще десятка зо-два невеличких удільних князів. Зустріч між двома військами відбулася 31 травня 1223 року на річці Калці. Що то за річка Калка, точно невідомо. Проте відомо, що це одна з невеличких річок у Донецькій області. Битва розпочалася з активних дій руських військ у напрямку табору монголів. І коли монголи трошечки почали відступати назад, руські війська зламали стрій і почали наздоганяти монголів у надії повністю їх добити. Проте це був обманний маневр, і трохи відступивши і похитнувши дисципліну у принципі розрізненого руського війська, монголи вдарили по волинським і чернігівським загонам, що наступали. І перемога монголів стала лише питанням часу. Частина руських військ встигла перетнути річку і податися навтьоки, а далі монголи взяли в облогу укріплений табір київського князя. І ця імпровізована осада могла би тривати досить довго. Проте до київського князя було відправлено посла з пропозицією припинити опір в обіцянку на те, що не проллється жодної краплі руської крові. На це була дана згода, адже залишки чернігівських, волинських, галицьких полків втекли, і фактично кияни лишилися сам на сам з великим монгольським військом. Проте це була східна хитрість, адже усю дружину та весь князівський склад київського підрозділу було покладено на землю, а поверх нього був покладений дерев'яний настил, на якому монгольські керманичі відсвяткували свою перемогу. Тобто формальна обіцянка жодної краплі крові була стримана. У цій битві загинуло близько 10 князів. Деякі літописці кажуть про 90% втрати руського війська. Звісно, це трохи перебільшені цифри, проте втрати були досить суттєвими. І навряд чи Русь змогла би достойно опиратися монгольському війську. Проте річка Калка була останнім пунктом у цьому монголо-татарському поході, адже їх армія була виснажена. І після цієї перемоги кочівники повернулися в середньоазійські степи і цілих 17 років не з'являлися на Русі. Проте ці 17 років були витрачені не на підготовку, не на централізацію та укріплення руської держави, а прийшли уже в звичному ключі міжусобиць, розподілі вотчин і так далі. І тому, коли онук Чингісхана, хан Золотої Орди Батий, розпочав свій видатний західний похід, Русь була не готова до того. Наприклад, 1239 року монголи взяли в облогу місто Козельськ, яке увійшло в історію завдяки тому, що тримало облогу декілька тижнів, у той час як інші міста під навалою татар падали швидше, ніж за тиждень.